Салат із сухариками, борщ із варенням. Віднедавна такі страви можуть спробувати в кількох івано-франківських шкільних їдальнях. Тут готують за збірником кулінарних рецептів відомого українського кухаря Євгена Клопотенка. Майстер-шеф виділив три страви, які вже найбільше сподобалися учням. Звісно ж, нагітси. Нагітси, діти від них їдять, це не котлети, а це нагітси з соусом каркаде. Це звичайний чай каркаде, але з крохмалем, називаємо його соус. Вау, це фаворит. Звичайно, суп мінестроне. Суп мінестроне, це овочевий суп з непереварених овочів. Це другий лідер. І третій лідер – це салат з зеленим горошком та буряком та вермішелью. Це салат фарфале. Така італійська варіація. Український салат на італійську варіацію. За кулінарними рецептами Євгена Клопотенка нині готують у майже 2000 українських шкіл. В Івано-Франківську кажуть, наразі нове харчування дегустують у 4 навчальних закладах. Мами інших школярів також чекають на кулінарні нововведення. Є такий непоганий відгомін, тобто є дуже добрі позитивні відгуки щодо зміни харчування. Звичайно, що дуже багато питань є. Оця система харчування, яка була до цього навчального року, в місті Івано-Франківську та загалом в Україні вона існувала понад 70 років. І зламати таку закоренілу систему одним помахом руки, звичайно, дуже і дуже важко. Дуже подобається і сам Євген Клопотенко, і те, чим він займається, що він робить. Тому я буду рада, якщо б це вже впровадили в школах наших, і дітям було б набагато смачніше, і вони б знали вже іншу їду, ніж було ще в Радянському Союзі. Щодо застарілого обладнання в шкільних їдальнях, на якому неможливо приготувати навіть суп-пюре, Євген Клопотенко радить не хвилюватися. Каже, головне – бажання щось змінити. Навіть та сама страва, подана по-особливому, уже приверне увагу учнів. Не роблять маркетинг суп-пюре. А що ви робите? Вони вміють робити борщ. Так. Хай додуть варення до борщу. Це можливо? Чи ні? Для того, щоб додати, коли вони додають цукор до борщу, це нормально. А додати варення – це вже страшно. Так, та варення – це є той самий цукор. Там речі не про обладнання. Там, звичайно, є рецепти, які в деяких їдальнях немає навіть змоги зробити пюре. Так, тоді не робимо пюре. Але там є такі речі, наприклад, гречку не варити, а залити її просто окропом, овочевим бульйоном, в тебе вийде гарна запарена гречка з іншим смаком. Нині майстер-шеф розробив 110 рецептів простих та унікальних страв, які можна готувати у вітчизняних школах. Оксана Семко, Світозар Савчук, новини на Важі.